Дає оповідання Мопасана наші листи. Вісім годин їхання залізницею спричиняються до того, що одних на сон клонить, а інших безсоння нападає. Що ж до мене, то така подорож не дає мені спати ще й наступної ночі по приїзді. Я прибув близько п'ятої години до моїх друзів Мюред Артюсів, щоб погостювати три тижні в їхньому маєткові абель це прехороший будинок, що його поставив наприкінці минулого сторіччя один з їхніх предків, і що перебуває ще й нині під володінням тієї родини. Будинок той має затишний вигляд житла, що в ньому мешкають, умебльовують його, оживляють, порядкують у нім завше ті ж самі люди, ніщо в нім не змінюється, ніщо не видихається звідтам. Душа зберігається в тій оселі, де меблі завше стоять там, де стояли, де килими завше висять там, де висіли, і доживають свого віку, бліднуть. Половіють, висячи на тих же ж самих стінах. Ніщо там не зникає зі старих меблів. Вони стоять, як і перше стояли, лиш мусять коли неколи поступитися місцем якісь нові речі, що з'являється там, як новонарожденний серед братів та сестричок. Будинок стоїть на пагорбі посеред парку, що спадисто спускається до річки. А через неї горбатого кам'яного моста перекинуто. Поза водою простягаються луки, де ходять, повільно виступаючи опасисті корови та скубуть мокру отаву. і здається, що їхні вогкі очі повні роси, туману та свіжості пасовища. Я люблю цей осідок, як люблять те, чим палко жадають володіти. Я приїжджаю туди щороку. Восени з безмежною радістю. Я від'їжджаю звідти з жалем. По обіді, що я спожив його в цій дружній, спокійній родині, де мене гостили, як рідного, я запитався у поля Мюре, мого товариша: В якій кімнаті примістиш мене цього року? В кімнаті Тети Рози. Годину потому пані Мюре Дартюс. А за нею хвостиком бігали троє дітей, двоє величеньких дівчаток та шибене хлопчисько, Влаштувала мене в цій кімнаті тети рози, де я ще ніколи не спав. Коли я лишився сам, я обдивився стіни, меблі, всеньке приміщення, щоб призвичаїтись до нього. Я його знав, але занадто мало ходив бо сюди кілька разів та дивився байдужим оком. На пастельного портрета тети Рози, що ім'ям її називалося цю кімнату. Вона не промовляла мені нічого, та я тета Роза, в папільйотах, що зблякла під склом. Вона мала подобу доброї жінки, що відійшла в минуле, жінки з принципами і засадами, і такої ж міцної щодо приписної моралі, як і щодо куховарських рецептів вона мала подобу однієї з тих старих тет. Що полохають веселощі та існують як похмурий та зморщений янгол у провінційних родинах. Я ніколи не чув, щоб за неї коли мова мовилася. Я нічого не знав ні про життя її, ані про смерть. Коли жила вона, чи в цім сторіччі, чи в минулім, коли покинула вона сю землю, чи після рівного життя? Чи після буйних літ, чи віддала вона небові душу чистої старої панни, душу спокійної дружини, душу ніжної матері чи душу, збуджену коханням? Що мені до того? Саме ім'я її Тета роза здавалося мені куметне, заяложене, простацьке. Я взяв одну з свічок, щоб глянути на суворе обличчя портрета. Що його повішено високо на стіні у старовинній позолоченій рамі. Обличчя те видалося мені дрібне, неприємне, навіть антипатичне, і я почав роздивлятися на меблювання все воно належало до доби Луї XVI, революції та директорії нічогісінько, жодного стільця, жодної фіранки не з'явилося відтоді в цій кімнаті. Що в ній пахтіло спогадами і витав тонкий аромат аромат дерева, краму, фотелів, шпалер тих осель, де серця жили, кохали, страждали. Тоді я поклався до ліжка, але не спав. Минула година, а може, й дві нервування, і я вирішив підвестися та взятися до написання листів. Я відчинив малесенького секретера з червоного дерева, бронзовими прикрасами оздобленого, що стояв між двох вікон. Я сподівався знайти там папір та каламар з атраментом, але не побачив там нічого, крім ручки з трохи згризеним кінчиком, дуже старої, змайстрованої їжацевої колючки. Я вже зібрався був того секретера зачинити, коли якась блискуча цятка. Притягла на себе мою увагу. То була головка жовтої притіски, що як маленька опуклість містилася в куточку від Поторгавши її пальцем, я відчув, що вона б хитнулася. Я вхопив її двома нігтями і потяг з усієї снаги. Поволеньки я її витяг. То була довга золота шпилька, що її встромлено і сховано в щілинці дерева. Навіщо? І ту ж мить мені спало на думку, що цією шпилькою натискалося, мабуть, на спружину, яка ховає якусь таємницю, і я почав шукати. Це тривало довго, по щонайменше двогодинням обслідуванні я виявив другу відтулину, майже на просто першої, але в глибині борозенки. Я всунув туди свою шпильку, маленька дощечка відскочила простісінько мені в обличчя. І я побачив дві паки листів листів пожовклих, блакитною стьожкою перев'язаних. Я їх прочитав і двоє з них подаю отут. Ви хочете, щоб я повернув вам ваші листи, мій любий друже, ось вони, але це завдає мені пекучої журби. Чого ви боїтеся? Що я їх загублю, але ж їх замкнено. Що в мене їх украдуть, але ж я стережу їх, вони ж бо клейнот мій найцінніший. Так, це завдало мені пекучої журби. Я питався в себе, чи не шкодуєте ви десь глибоко в своїм серці. Шкодуєте не на те, що покохали мене. Я ж бо знаю, що ви мене кохаєте. Шкодуєте, що висловили це живе кохання на білому папері в ті години, коли серце ваше звірилося не на мене. Але на перо, яке ви тримали в руці. Коли ми кохаємо, ми відчуваємо потребу признання, ніжну потребу промовляти або писати, і ми промовляємо, і ми пишемо, слова відлітають, лагідні слова, створені з музики повітря та ніжності гарячі, легкі, що затихають, ледь пробринять, що лиш у пам'яті нашій полишаються. Але що їх не можемо ми бачити, ані торкатися до них, ні цілувати, як ті слова, що їх написано рукою. Ваші листи? Так. Я вам їх повертаю, Ой, Леле. Звичайно, ви, мабуть, відчули по тому ніжний сором за ці слова, що їх уже не зітреш. Ви пожалкували за тим у своїй душі, чутливій та боязькій. Яку зачіпає все, навіть сливи невловими, що писали до чоловіка, котрого ви кохаєте. Ви згадали фрази, що збентежили ваші спогади, і ви мовили до себе Я оберну тії слова на попіл. Будьте вдоволені, будьте спокійні. Ось ваші листи. Я вас кохаю. Мій друже. Ні, ви не зрозуміли. Ви не відгадали. Я зовсім не жалкую. Я не пожалкую ніколи, що призналася вам у моєму ніжному почутті до вас. Я писатиму вам завше. Але ви повертайте мені всі мої листи, тільки но їх прочитаєте. Я прикро вражу вас, мій друже, якщо поясню вам причину цієї вимоги. Вона не поетична, як ви гадаєте, але практична. Я боюсь. Але не вас, звичайно, а випадковості. Я винна. Я не хочу, щоб моя провина окошилася на комусь іншому, крім мене. Зрозумійте мене добре. Ми можемо померти ви або я. Ви можете померти, впавши з коня. Ви ж бо щодня їздите верхи. Ви можете полягти від нападу якогось, під час двобою, сконати від серцевої недуги, від нещасного випадку з вашою коляскою. Від тисячі лихих пригод, бо, хоч смерть трапляється лише раз, але способів зустрітися з нею багато більше є, ніж днів, що їх ми маємо на те, щоб жити. І тоді ваша сестра, ваш брат і ваша братова знайдуть мої листи. Ви гадаєте, що вони мене люблять? Я гадаю, що ні. А втім, коли б вони навіть мене й обожували. Чи то ж можливо, щоб дві жінки та один чоловік, знаючи таємницю, таку таємницю, про неї мовчали. Може здатися, що я кажу дуже гідкі речі, балакаючи про вашу смерть, та ще й гріхуючи дурно на ваших рідних, мовляв, вони не дискретні. Але ж ми помремо всі, як на нас прийде останній час, чи не так? І слива, напевно, один з нас потрапить під землю раніше. Отож слід передбачити всі небезпеки, навіть цю. Щодо мене, то я зберігатиму ваші листи поруч зі своїми, у схованці мого маленького секретера. Я покажу їх вам, як лежать вони у потайному місці, загорнені у шовк, спочиваючи рядком, повні нашого кохання, як двоє коханців в одній домовині. Ви мені скажете, але ж якщо ви помрете перша, моя дорога, ваш чоловік їх знайде, ці листи? О, я не боюсь нічого. Перш за все, він не знає секрету мого бюрка, та зрештою він їх і не шукатиме. А хоч і знайде їх після моєї смерті, я не боюсь нічого. Чи думали ви коли за любовні листи, що їх знайдено в шухлядках людей померлих? Я вже довший час над ними міркую, і по тих моїх довгих роздумах я й вирішила попрохати у вас мої листи. Майте на увазі, що ніколи, чуєте, ніколи жінка не палить, не рве, не нищить листів, де пишуть їй, що її кохають усе наше життя в отих листах, усе наше сподівання, все наше чекання, уся наша мрія. Ці маленькі аркушики, що на них стоїть наше ім'я та що голублять нас солодкими словами, наші реліквії, а ми всі шануємо каплиці, особливо ті каплиці, що їх споруджено для святих, втілених у нашій особі, наші любовні листи, це наше право на красу, наше право на грацію та на звабливість, це наша інтимна жіноча гордість, це скарби нашого серця. Ні, ні, ніколи жінка не знищує цих таємних та чарівних архівів свого життя. Проте ми вмираємо, як і все. І тоді. Тоді ці листи знаходять. Хто їх знаходить? Чоловік. І що ж він робить? Нічого. Він палить їх, та й годі. О, я багато думала про те. Дуже багато. Подумайте. Адже щодень помирають жінки, що їх за життя кохали, адже щодень сліди, докази їхньої провини потрапляють їхнім чоловікам до рук, і ніколи не вибухає жодного скандалу, ніколи не відбувається жодної дуелі. Здумайте, мій дорогий, за те, що є чоловік, що є чоловіче серце. В таких випадках помщаються заживу, б'ються з тим чоловіком, що вчинив вам безчестя. Вбивають його, якщо вона жива. Тому так. Чому? Я того не знаю, напевне. Але коли знаходять такі докази по її смерті, тоді їх палять, удають, ніби нічого не знають, простягають, як і перше, коханцеві померлої руку, і дуже тішиться, що ті листи не потрапили до чужих рук, так що їх знищено безслідно. О. Скільки їх серед моїх знайомих, таких чоловіків, що, безперечно, ті докази попалили, а тоді вдавали, ніби нічого не знають, але що викликали б своїх крибників на поєдинок, і люто билися б з ними, коли б знайшли були листи ще за її життя. Проте вона померла. Розуміння того, що визначає честь, змінилось в могилі й в пам'ять подружня я провина. Отже, я можу наші листи зберігати, а в ваших руках вони загроза для нас обох. Насмільтеся сказати, що не моя тут правда. Я вас кохаю і цілую ваше волосся, Роза. Я звів очі на портрета Тети Рози і глянув на її обличчя суворе, зморшками порите. Трохи лихе. Я подумав про всі ті жіночі душі, що ми їх зовсім не знаємо, що ми їх маємо за цілком інші, ніж вони є насправді, що ми ніколи не зможемо обняти своєю головою ні хитрощів жіночих, уроджених і простих, ні їхнього спокійного лукавства, і вірш, де він їй, дався мені на згадку. Супутник вічний мій, хоч серцем. І невірний. Кінець оповідання гідемопасана. Наші листи Для вас читав характерник. Запис здійснено у травні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.